Нижня набережна. Такий вигляд зараз мають сходи до води, де традиційно до водохреща збиралися люди, щоб здійснити обряд пірнання у крижану воду. Зазвичай ці місця готують профільні служби, згідно із заявками від церков. Дякувати Богу і, мабуть, здоровому глузду, у нас не було звернень від церков щодо проведення цього заходу. Що ми живемо під час війни, на жаль, і з цим пов'язані всі відповідні наслідки і ризики для нас всіх. Берегова лінія міста регулярно обстрілювалася касетними, особливо зарядами різноманітними. І саме в тих місцях, де колись були ось такі заходи, були прильоти касетних боєприпасів, не всі вони вибухнули. Влітку потенційні місця скупчення людей біля водойм перевіряли піротехніки. Тралили дно, робили обходи акваторії з міношукачами. У нас були такі невеликі пробні разом з ДСНС обстеження дна в місцях масового відпочинку жителів міста Миколаєва біля води. Знаходили вибухонебезпечні предмети, знаходили касети, які не розірвались. Ми не впевнені, що все виявлено. Ми не впевнені в тому, що після цього нічого додатково не прилетіло. Зайвий раз перевіряти свій організм на міцність не радять і лікарі. Завідуючий сімейною амбулаторією номер 8 Олександр Токарєв пояснює, чим небезпечні для здоров'я подібні водні процедури взимку для непідготовленого організму людини. Є багато випадків в історії, коли людина, котра вважає себе абсолютно здоровою, купається на водохреща в крижаній воді, і після цього в кращому випадку потрапляють у лікарні з якимись невідкладними станами. І в першу чергу це стане пов'язане з захворюванням серцево-судинної системи. Також на другому місці після купання в крижаній воді є захворювання легеневих дихальної системи, в тому числі це пневмонії. На жаль, але це є так. Речниця Нацполіції Миколаївської області Марина Калина розповіла, що поліцейські наряди, які патрулюють місто, будуть наближені до узбережжя та слідкуватимуть за правопорядком. Олександр Гордієнко, Суспільне, новини, Миколаїв.